Природа у вогні. Більше 300 пожеж в екосистемі виникло з початку року на Кіровоградщині. Полум'ям було охоплено 125 гектарів території. Це приблизно вдвічі менше, ніж торік, відзвітували в обласному управлінні ДСНС. Меншій кількості займань сприяла дощова погода. Втім, через стихійні пожежі постраждало чимало рослин і тварин. До займань призводило недбале поводження громадян з вогнем на відкритій місцевості. Надзвичайники попередили, за підпал екосистеми для паліїв законом передбачено покарання. Існує дві відповідальності. Це адміністративна, якою передбачено в нас штраф від 1,5 до 30 тисяч гривень, та кримінальна відповідальність, яка передбачає собою покарання в вигляді штрафу до 153 тисяч гривень і позбавлення волі до 10 років.